8 районів, 415 кілометрів та майже мільйон мешканців. Місто Дніпро велике і дуже неоднорідне. Майже маленька модель України. А хто є у місті хазяїн? Дев'ятий канал питає його мешканців у різних районах. На черзі Озерка. Поїхали! Хто є у місті хазяїн? Мир. Філат. Ну, ми вважаємо, що він хазяїн. Ну, він свої повноваження виконує. Він це хто? Товариш Филатов. Він виконує свої обов'язки. Я вважаю, що ні. Я так думаю, що його нет. Вообще-то нет. А чому саме ви так вважаєте? Ну, якщо б був хазяїн, значить, був би в нас в Дніпрі порядок. А у нас його нет. В місті хазяїн так, як? Мер города, голова города. А чому саме мер города? Ну, а хто ще може бути хазяїном? Так. Хазяїн города. Так. Это Філатов. Люди. Філатов, звісно. А чому саме? Наш мер города. Ну, потому что... Ну, он же мер города, ну как, почему? Мер наш Філатов. У каждого свой. А чому саме так? Не знаю, у каждого свой хозяин, наверное, или каждый сам себе. Ну, а ось как... саме у міста, хто є хазяїн? Мер Філатов. Считаю, що ми повинні хазяїнами бути. Вони повинні допомагати і вважати нас. А остальное я не знаю. Результати відповідей на Озерці майже одностайні. 90% відповідачів вважають, що хазяїном у місті є міська влада.